Били і знущалися. Посеред ночі до уманського фермера вдерлися три молодики в балаклавах. Чоловіки спочатку напали на господаря, а потім взялися за його дружину. Зловмисники винесли понад 30 тисяч гривень, телефон та прикраси. Опісля чоловіка забрали до лікарні із відкритими переломами та черепно-мозковою травмою. Сусіди переконані, мовляв, пограбування – це лише привід. Насправді це розбірки за землю і сільськогосподарське майно. Про це повідомляють у сюжеті надзвичайних новин. Зловмисникам загрожує до 12 років загратження із конфіскацією майна. Били руками, збили з ніг, почали ногами бити. Вони казали, що нам ці ваші гроші не потрібні. Це каже, ми по наводці. Тоді мене за коси потяг сюди і став бити. Ножа приклав. Отюг, де ваш отюг? Взяли переноску і туди до чоловіка в віранду. На даний час ведеться досудове розслідування за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України.